Ще зовсім нещодавно ми раділи, як російський корабель пішов у потрібному напрямку. А зараз маємо ще одну приємну новину. Колись гордість Росії не лише найбільший затонулий корабель у Чорному морі, а ще й майбутня розвага для наших земляків. Крейсер «Москва» поставили на облік в Українському музеї, адже за всіма міжнародними конвенціями судно переходить у власність тієї країни, в чиїх водах воно затонуло. Але взагалі наша думка, що найближчим часом наші державні фонди будуть поповнені багатьма зразками, а краще всім Чорноморським флотом. Взагалі він підпадає під категорію рідкісні зразки науки та техніки. А в нашому випадку це рідкісний зразок військово-морської техніки. Флагман російського флоту може стати новим екскурсійним маршрутом. У військово-морському музеї вже розглядають варіанти для дайвінгу на затонулу Москву. Піднімати його ніхто не буде. В майбутньому це буде надцікавий об'єкт для дайвінгу. Враховуючи його габарити, це приблизно як 14-поверховий житловий будинок, да? Його видно навіть не особливо занурюючись.